Сьогодні триває активна фаза антитерористичної операції. Вчора у місті терористи захопили аеропорт, обстріляли залізничний вокзал. Останній нині працює у штатному режимі. Литовище повністю контролюють українські військові. У ході АТО у Донецьку та Слов'янську є жертви серед мирного населення. Ліквідовано також десятки бойовиків. Точну цифру назвати важко. Наш кореспондент Дарка Оліфер працює у командному штабі АТО у місті Ізюм Харківської області. Вона на прямому зв'язку зі студією. Дарко, отже, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про хід антитерористичної операції? В Донецьку продовжують вибивати бойовиків після того, як терористів вигнали з аеропорту. Там працює слідча група, яка з'ясовує, зокрема, і кількість загиблих. Але за попередніми даними, не менше 200 терористів знищено. Точну цифру буде відомо ближче до вечора. Після того, як їх вибили з Литовища, вони почали рухатися у жилу частину міста до жилих кварталів. Зокрема, було відомо про те, що вчора на доху одного з будинків було поставлено бойовий розрахунок, з якого збиралися бити по наших гелікоптерах. Також хочу сказати про те, що терористи починають просити пощади. Відомо, що один з їхніх ватажків, Ігор Здрилюк, відомий за прізвиськом Абвер, намагався вийти на зв'язок із командуванням антитерористичної операції, із українськими силовиками, із проханням про те, щоб його відпустили. Але після того, як вчора опівдні українські силовики оголосили ультиматум терористам і закликали їх або скласти зброю, або опинитися знищеними. Після того з ними жодних перемовин не велося. Хочу також сказати про те, що терористи вже починають відчувати певну паніку і починають повідомляти певну інформацію нашим силовикам, яку саме. Я прошу дати пряму мову. Почала надходити інформація від безпосередньо самих терористів, які вже не вірять в керівництво своїх лідерів. Так, вчора, наприклад, було передано досить багато інформації, яка була перепровірена і на сьогоднішній день є достовірною. З боку сил антитерористичної операції жодних втрат немає. Не повідомляється також про важко поранених. Відомо, що одного військового було легко поранено. Стосовно ситуації у Слов'янську, тут так само тривали вночі бої. Бойовики продовжують намагатися не лише вбивати мирних мешканців, а й дискредитувати українських силовиків. Зокрема, сьогодні вночі вони стріляли з самохідної установки «Нона». Вони її пересували в такий спосіб, щоб поставити її навпроти житлових квартир. Талів житлових будинків у місті Слов'янськ і бити по цих місцях. Відомо, що на цю годину офіційно підтверджено загибель 3 мирних мешканців, ще кількох поранено. В такий спосіб вони намагаються дискредитувати, як я вже сказала, українських військових. Мовляв, це вони зробили, але терористи продовжують стріляти і по наших позиціях, продовжують намагатися знищити позицію українських силовиків, але фаза антитерористичної операції, активна фаза антитерористичної операції триває, їх продовжують вибивати. І хочу також сказати про те, що нині стосовно Слов'янську ведеться робота задля безпеки місцевих мешканців. І окремо хочу наголосити на ще одному дуже важливому моменті. Серед всіх фахівців, які працюють над відновленням ладу, безпеки, миру та спокою на Донбасі, є також спеціальні юристи, які дуже ретельно, дуже фахово відслідковують всі питання юридичні, які пов'язані з легітимністю того, що тут відбувається. Я прошу пряму мову. Є відповідний план, який дозволить забезпечити безпечний вихід мирних мешканців з тих населених пунктів, які наразі перебувають в блокаді. Усі команди, які віддаються керівництвом антитерористичної операції, вони мають відповідати нормам українського законодавства, нормам міжнародного гуманітарного права, нормам, які діють в Організації Об'єднаних Націй. Наостанок скажу кілька слів про сьогоднішній інцидент на українсько-російському кордоні, коли, нагадаю, з боку Російської Федерації вдерлися на нашу територію кілька КАМАЗів зі зброєю і одну автівку вдалося зупинити в антитерористичному центрі, в командуванні антитерористичної операції. Вибачаюся, кажуть про те, що цей випадок буде ретельно розслідувано і будуть зроблені відповідні висновки. А за всім, що тут відбуватиметься, будемо повідомляти вас у наступних випусках фактів. Настю. Дякую, Дарко. Дарка Оліфер, наш кореспондент, яка працює у командному штабі антитерористичної операції у місті Ізюм Харківської області.